Ціна питання $1 мільярд. 24 рік проведення фортифікаційних робіт $1 мільярд. А хто в нас веде цю роботу? Мінрегіон. БУД. І кого поставило коло цих золотого унітазу? Чернишова назначили Мінрегіон. І в результаті він виділяє кошти тим адміністраціям, яких також призначають джентльмени золотого унітазу. Ви розумієте, хто призначає обласні районні адміністрації. Назначає тих, хто освоїть ці гроші правильно. Ви, напевно, знаєте, кожен, хто б з вас, шановні глядачі, не жив, ви знаєте свого Міндіча в своєму населеному пункті. Вони скрізь. Вони сидять в кафешках і труть. Їм, в принципі, потрібно тільки дві штуки. Представник влади, у якого є гроші, і бізнес, який вміє поцупити 10, 30, 50, а може і 90%. Оце ці діячі роблять в центральних апартаментах з золотим унітазом з фортифікацією.